твій батько Сергій Хлябич, я з ним був теж знайомий, ми побачилися в Маршинцях, дуже така, так, мені здалася виважена, спокійна людина. Хотілося б дізнатися також більше про нього. Хочу сказати про свого батька, він був для мене еталоном, він для мене був прикладом для наслідування, тому що він був незмінний, і я все життя, мабуть, буду думати, що він поруч десь поїхав в якусь мандрівку чи просто в іншому місці. Мені до сих пір не віриться, що це сталося, але, на жаль, в кожного своя доля, і ми вже нічого не зможемо з цим зробити. І я страшенно щаслива, що він познайомився з моїм чоловіком, тому що я, як дівчина, мені дуже важливо, перш ніж зробити пропозицію, це познайомитися з моїми батьками і дати, щоб вони йому дали благословіння. І для мене це дуже важливо було. Тому я як старенька бабулька, так собі вважаю. Ну, знаю, для мене це правильно. Так, але переносити от весілля ти категорично була проти, наскільки я розумію. Так, я категорично була проти, тому що я знала, що мій батько хотів би, щоб це сталося, навіть незважаючи на те, що це був, ми просто розписалися. Для мене це вже важливо, і ми багато говорили про моє весілля до того, як сталася ця трагедія, і він був дуже щасливий, дуже хотів цього моменту. Але я знаю 100%, що в цей момент він сидів десь поруч зі мною або поруч з мамою. Чи можу я тебе запитати, чи зв'язано це ще з коронавірусом, можливо? Ні, чи, ні. Це просто сталося за одну секунду. У нього обірвався тромб, і він помер, ну, просто за секунду. Це так просто несподівано для нас з мамою було, що ми навіть подумати не могли, що він піде так рано, тому що йому було 65 років. Він повернувся з Ізраїлю з мамою, тому що він лікувався від онкохвороби. Так. Все вилікували, все провірили. Він був абсолютно здоровий. Тобто все було в нормі, все було класно. Він купив собі форму для спорту, для велосипеду займатися, тому що він дуже такий живчик, він любить спорт. І все собі купив, все було супер. Я поїхала в Київ вже з Олегом, мама з татом лишилися в Чернівцях. Зранку вони прокинулися, мама сіла на диван, тато сів на крісло, зробив собі чай. І мама каже, що бачить, що чай вже почав литися на підлогу. Дивиться на нього, вже голова була так прокинута, і за секунду помер, просто за секунду. Вже нічого не можна було зробити, на жаль. Ну, вона викликала швидку і сказала, що не було жодних шансів, так? Жодних шансів. Відчуття.